В Конгресі ж заявили про несподівану серйозну загрозу безпеці США. Голова Комітету в справах розвідки Палати представників республіканець Майк Тернер закликав адміністрацію президента розсекретити інформацію про цю загрозу. Раніше ж він розіслав членам Конгресу лист, в якому зазначив, що його комітет має секретну інформацію про дестабілізаційні військові можливості неназваної держави. Ну, а CNN з посиланням на джерела стверджує, що це може бути пов'язано з ким би ви думали? З Росією, звісно. Разом з тим, журналіст видання «Політіко» з посиланням на джерела пише, що йдеться про загрозу в довгостроковій перспективі, а не про гостру кризу. За інформацією президента США з Нацбезпеки, завтра відбудеться зустріч з керівниками комітетів Конгресу, які і відповідають за національну безпеку.